Спорт для парламентаріїв. Сьогодні депутати всіх скликань провели 13-й парламентський парний турнір з великого тенісу. Участь у ньому взяли як досвідчені гравці, які очолюють тенісний рейтинг та грають в українській парламентській збірній, так і початківці. Тож, яка пара виборола кубок парламенту, розкаже Анна Мельниченко. Народні депутати всіх скликань зібрались розіграти кубок парламенту з великого тенісу. В Україні це змагання проводять з 2006 року. Цього разу 32 учасника розбили на 16 пар, а деякі парламентарії грали у парі з помічниками народних депутатів. Ми зібрались, і незважаючи на те, що зараз відбувається біля наших кордонів, і є реальна загроза сьогодні вторгнення Росії, ми все ж таки прийняли рішення вчора грати цей турнір для того, щоб показати, що ми, як народні депутати, мобілізацію спортивну хоча б для початку проводимо. Змагання проходили по міжнародним правилам ITF, тобто кожен з гравців судив себе сам. А до судді зверталися лише, коли виникали спірні питання. Загалом на міжнародній арені українська парламентська збірна з великого тенісу демонструє хороші результати. Ми приймаємо участь у європейському турнірі з 2007 року, а з 2010-го Україна вже була володарем європейського кубку, який сьогодні уже 7 років знаходиться в парламенті України. До речі, безпосередньо в нашому комітеті стоїть цей кубок. Кубок, який стояв в 15 парламентах Європи зараз. За словами головної судді 13-го парламентського турніру Влади Коваль, народних депутатів судити легше, ніж професійних гравців, адже для них це хобі. Та й самі змагання проходять легко і весело. Вони зазвичай проходять дуже в дружній атмосфері, і хоча б можна було подумати, що всі з різних фракцій, з різними поглядами, але на корті вони про все це забувають. Вони на корті друзі, вони грають, вони один одному допомагають, і завжди є дружня атмосфера, і все переводиться в більш веселощі, ніж якісь офіційні змагання. Народний депутат Костянтин Бондарєв грає у теніс з дитинства, але називає себе аматором. Це вже другий парламентський турнір, у якому він бере участь. Своїм прикладом він хоче надихнути українців займатися спортом для себе. Я раджу всім зараз починати займатися спортом, чим завгодно. Якщо немає ракетки чи корту, йдіть на пробіжку, ще робіть щось. Спорт – це краще для майбутнього. Ви знаєте, можливо, він і не продовжує життя, але точно змінює його якість на краще. За словами Бондарєва, спорт допомагає йому тримати голову холодною у такий складний для України час. На жаль, ми маємо такого сусіда. І що нам робити? Тільки бути сильними. Тільки працювати для того, щоб ми могли завжди дати відсіч. Але це не тільки зброя, це не тільки м'язи, це і холодний здоровий глузд, і спокій, і приймати нужне рішення в нужний час. Вперше участь у турнірі взяв народний депутат Андрій Герус. Свого партнера по грі зустрів лише у день змагання, тож потренуватись заздалегідь народному обранцю не вдалося. Трошки, скажімо так, незвично, тому що для мене це перший турнір. Я так трохи тренуюся, але в турнірах раніше участі не брав. Тому це новий досвід і десь зразу по ходу вчуся, як правильно саме таких турнірних матчах грати. Тому що турнірні матчі і тренування – це зовсім інше. Перше місце у парламентському турнірі виборола пара Андрія Геруса та Сергія Сивохіна. На другому місці Геннадій Касай та Максим Брязкало. А ось на третьому місці очільник рейтингу українських парламентських тенісистів Андрій Кожем'якін разом з сином Русланом. Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини «Правда тут».